З Корану, оривки, Сура Перша, Альфа-Хіта, відкриваюча, ім'ям Аллаха, милостивого милосердного, хвала Аллаху Господу світів, милостивому милосердному, володарю судного дня. Лише Тобі ми поклоняємося, і лише в тебе просимо допомоги. Веди нас шляхом прямим, шляхом Тих. Кого ти наділив благами, а не тих, хто під гнівом твоїм, і не тих, хто заблукав. Сура друга Альба Кара, корова, ім'я Аллаха, милостивого, милосердного. І сказали ми: о Адам, живи разом зі своєю дружиною у раю, їжте схочу, хоч коли б ви б побажали. Але наближайтесь до цього дерева, бо станете одними з нечистивців. Проте шайтан змусив їх вийти звідти, тож вони залишили те, що було там, і сказали ми: вийдіть і одні з вас будуть ворогами для інших, земля стане для вас притулком, і ви матимете там прожиток до певного часу. І прийняв Адам слова Господа свого і покаявся перед ним. Воістину він, приймаючи каяття милосердний. І сказали ми вийдіть звідти всі, а якщо прийде від мене до вас прямий шлях, то ті, хто йтиме прямим шляхом моїм, не матимуть страху і не будуть засмучені. А ті, які не вірували та вважали наші знамення брехнею, вони жителі пекла, будуть вони там до віку». Не вбирайте істину в неправду та не приховуйте істини, адже ви її знаєте. Воістину у створенні небес небесі землі, розрізнені дня і ночі, у кораблі, що пливе морем, маючи в собі те, що приносить користь людям, у воді, яку Аллах зіслав із неба, та якою оживив землю після смерті її, розселивши там різних тварин, у зміні вітрів. У покірній хмарі, яка висить між небом і землею, у всьому тому знамення для людей, які розуміють, прикладом тих, які жертвують майно своє на шляху Аллаха є зернина, з якої виросло сім колосків, а в кожному колоску сто зернин. Аллах дає більше тому, хто побажає Аллах – всеосяжний, всезнаючий. Добре слово і прощення краще за милостиню, яка супроводжується образою, аллах багатий, жалісливий. О, ви, які увірували. Не зіпсуйте милостині вашої докором та образою, наче той, хто витратив майно на жертву, задля того, щоб побачили це люди. Адже він не увірував у Аллаха та в останній день. Його прикладом є слизька скеля, вкрита землею. Та ось змочив її дощ і лишилася скеля та чистою. Немає у них жодної сили над тим, що отримали вони. Алах не веде прямим шляхом невіруючих людей, прикладом тих, які витрачають своє майно, прагнучи до вдоволення Аллаха та переконуючи самих себе є сад на пагорбі. Якщо зросить його дощ, то вдвічі примножаться його плоди, а якщо не зросить його дощ, то зросить. Хоча б мряка, Аллах бачить те, що робите ви. Невже хтось із вас хоче, якщо буде в нього сад із пальмами та виноградником, де будуть текти ріки і будуть різні плоди, щоб торкнулася його старість, тоді як діти ще будуть слабкими, а сам сад вразить вихорь, у якому цей сад і згорить. Ось так Аллах пояснює вам знамення, можливо, замислитися ви. Аллах дарує мудрість, кому побажає, а кому дарована мудрість, тому дароване велике благо, але згадується лише обдаровані розумом.